Після святкових вихідних вас вітає служба інформації 9 каналу. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Карантин послабили, парки відкрили, а людей туди не пускають. Як виглядає перший етап послаблення карантину в Дніпрі? Найнижчий показник за тиждень. За останню добу в Україні захворіли на коронавірус 375 людей. Міський транспорт відновлює рух. Які маршрути працюватимуть у Дніпрі? Та хто може отримати спецквиток? В'язні карантину. Як почуваються дніпряни в самоізоляції? Понад 16 тисяч хворих на COVID-19 зафіксували в Україні станом на ранок 12 травня. За останню добу цифра зросла на 375. 88 із них – це медпрацівники та ще 22 – діти. 3373 пацієнтів одужали, померли 425 людей. Детальніше про ситуацію із коронавірусом в Україні – далі у матеріалі мого колеги. Я нагадаю, що оновлюють інформацію з приводу кількості хворих вкрай швидко. Нові дані шукайте на офіційних сторінках і так само на нашому сайті «9 канал Дніпро». Як і раніше, за кількістю інфікованих на коронавірус лідирують Чернівецька область – 2396, місто Київ – 1930 та Івано-Франківська область – 1133 людини. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Чернівецькій області – 72, Рівненській області – 50, а також місті Київ – 59. Станом на ранок 12 травня випадків зараження в Дніпропетровській області 748. Тут за останню добу коронавірус підтвердили у 17 людей. По два випадки в Кривому Розі та Покрові, по одному в Нікополі та Криничанському районі. Найбільше – в обласному центрі – 11. З 11 травня в Україні послабили карантинні заходи, відкрили парки та сквери, відновили роботу торгівельні центри, салони краси. Також дозволена торгівля непродовольчими товарами, тренування у командних видах спорту і робота літніх майданчиків закладів громадського харчування або в форматі на виніс. Усе з дотриманням санітарних умов. Втім, у деяких областях карантинні заходи не змінились. У нас вже є приклади, коли є посилені заходи, ну, наприклад, в місті Києві не відкриваються торговельно-розважальні центри, або в Чернівецькій області не будуть працювати салони краси. Тобто це все те, що і є адаптивним карантином, і ми в постійному зв'язку знаходимося з органами місцевого самоврядування, які і запроваджують в тому числі ці посилені карантинні заходи. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 12 травня зазначив, наразі Україна на піку захворюваності, тож про завершення карантину 22 травня або й раніше ще зарано говорити. Ми говоримо, що сьогодні карантин діє офіційно, згідно постанови уряду, до 22 травня, але угу. Це не кінцева дата. Ми будемо продовжувати цю дату. Тобто це не означає, що ця дата абсолютно відкриття? Тобто ці дні ми знаходимося якраз на піку захворюваності, але ми все ще не мали жодного дня, коли кількість тих, хто виздоровів, перевищила або була рівною тим, хто захворів. Оце дуже важливий етап, переломний, коли ми будемо розуміти, що ми пройшли пік і починаємо рухатись вже донизу, якщо брати графік. Пожежа на складі вторсировини громадського формування «Екопатруль». Сталося вона 9 травня о 3-й ночі. На місце прибули надзвичайники. Вони встановили, що пожежа виникла всередині одноповерхового ангару площею в 300 квадратних метрів. Його використовували як складське приміщення. Пожежу загасили о 4:45 ранку. Ніхто не постраждав. Представники формування «Екопатруль» вважають, що причина загоряння – підпал. Кажуть, є очевидці, які бачили, як двоє невідомих перелізають через паркан на територію складу і за 10 хвилин після того сталося займання. Головним мотивом підпалу вважають сміттєві війни у місті. Умовами ускладнювалося гасіння пожежі – це відсутність на даній території протипожежного водопостачання та великої кількості пожежного навантаження. Там була, знаходилася вторинна сировина. Також на об'єкті були відсутні системи протипожежного захисту та на території була відсутня система протипожежного водопостачання.
Найближчий пожежний гідрант знаходився на відстані 800 метрів від даного об'єкту. Наші сусіди помітили про те, що чорна машина, джип, да, під'їхали, двоє чоловіків перестрибнули через паркан, потім через декілька, там, 10 хвилин вони вийшли звідти і почався полихати взагалі-то склад. Сміттєві війни, я все ж таки вважаю, що це може бути замішані усі, тобто і комунальне підприємство, і приватні. Це певна кількість, яка не доходить до полігону, тобто, а це чийсь прибуток, тобто таке теж може бути. Перший етап послаблення карантину в Україні почався 11 травня. Тепер офіційно можна відвідувати парки та сквери, а також дитячі та спортивні майданчики на вулиці. Можуть працювати салони краси та перукарні, відновлюється діяльність нотаріусів та адвокатів. Вуличні тераси, кафе та ресторанів також можуть відкритися для відвідувачів. Наше місто уже в послабленому карантині, бачив Влад Яценко. Сказали сьогодні не пускати. Не прийшов приказ, або ще що-то там. Послаблення карантину не відбулося у парку імені Глоби. Люди підходять, проте охоронцю доводиться пояснювати. До зеленої зони вхід і досі заборонений. Зауваження робимо. Ну, не кожного можна приостановити. Повномочій то немає. Наше діло предупредити, остановити, стати поперек. Зайти можна навіть оттуда. Напередодні головний санітарний лікар України Віктор Ляшко в ефірі каналу «Україна-24» заявив, парки закривали задля психологічного ефекту, аби в людей з'явилося відчуття небезпеки та необхідності дотримання карантинних правил. Дніпряни скаржаться. Одні скучили за свіжим повітрям міських парків, а інші не мають доступу до швидкого проходу на роботу. Що так? Опять закрили. Опять заборонено. Чого? Траву якусь постригли. По приказу. Я хотела пройти через парк, потому что здесь много птиц, которых я кормлю. Очень жалко уже сидеть дома и ходить по проспекту нашему перекопанному, понимаете, это уже нету сил просто. Я возмущена, блин, я полностью возмущена. Я уже сам не знаю, что можно, что нельзя. Проте до парку Глоби можна потрапити із іншого входу, де, вочевидь, немає охорони. Ми не йдемо там на якісь каруселі або на тренажери, ми просто йдемо по дорозі на роботу, проходимо мимо парку. Звісно, ми до цього прочитали, що це можна робити з сьогоднішнього дня. Дитячий майданчик у сквері Героїв відкрився для маленьких відвідувачів. І їх тут чимало. Батьки кажуть, діти скучили за розвагами. Дети очень скучали, скучали за ребятами, чтобы вместе погулять. Мы все равно выходили на улицу во время карантина. Просто как-то, либо возле дома, либо дальше от людей. Мы все время гуляли, максимум во дворе. Я думаю, это вынужденная мера. Если так делали, значит, не зря. Ну, в принципе, терпимо было. Знаете, 2 месяца – это не 2 года. Комунальниця Надія помічає, багато хто з відвідувачів парку без масок. Та і збираються більше 3. А ще скаржиться на збільшення кількості сміття. Ми сьогодні поснімали, всі ленти поснімали, сказали, відкрили, щоб додержувались. По крайній мірі, придержувались, і от такого не було, щоб дитячий сад вивели. Щоб дитячий сад вивели. Тому що дитячі садики, школи на карантинах, а тут гуляють, кому не лень. І піца, і стаканчики, і кофе, і все на світі. Повний, урни повні. Майстерня з ремонту техніки працює у докарантинному режимі вже 2-й день. Досі, кажуть, замовлення приймали тільки телефоном. Звісно, платіжоспособність клієнтів стала намного ніже. Тобто клієнти вже самостійно проводять навіть от чистки якихось утюгів, все остальное. Процентів, мабуть, на 50 стало менше. Ну, в принципі, ситуацію в країні можна зрозуміти, але, опять же, як для бізнесу, ну, звісно, так, весомий, скажімо так, удар. Майстерня картинних рамок також відкрила свої двері. Проте клієнтів поки немає, кажуть у закладі. З карантином неізвісно, з яких грошей, як кормити дітей, непонятно. Тому що у мене їх 4, і як їх кормити, я не знаю. З пом'якшенням карантину ми вийшли на роботу, ще ні одного чоловіка немає. Столики для відвідувачів з'являються біля закладів харчування. Власниця однієї з піцерій каже, клієнтів дуже мало, а прибуток закладу зменшився на 70%. Ну, сьогодні, от, з вчорашнім днем порівняти, вже трохи більше заказував нас. На вулиці поки люди не хочуть. Одноразова посуда вся, в перчатках, масках. Рушничок,
антисептик. Ну, ми сюди нікого не впускаємо. Кав'ярні також поступово відкривають літні майданчики для любителів кави. Відвідувачі діляться, скучили за улюбленими закладами, тому вирішили відвідати їх одразу після послаблення карантину. Ну, все в рамках дозволеного. Масочний режим, розстояння. Достатньо одноразова посуда, санітайзери. Да? Наскільки це можливо в даних умовах? Я вирішила відпразднувати. Это делаю, да. Сегодня я купила себе конфеты, кофе и пришла в своё любимое кафе, чтобы отпраздновать послабление и себе и другим в душе пожелать, чтобы все было хорошо, чтобы все были здоровы. Один-два столики заняті. А так, поки що люди ще заходять і беруть тільки з собою. У пошуках цікавих книг тепер знову можна відвідувати книгарні міста. Вже у перший день роботи до книгарні є приходять книголюби. Не дивлячись на те, що от ми тільки відчинилися, і книжки, ми розуміємо, що це не товар першої необхідності, люди у нас є, люди приходять і вже трохи навіть книжок беруть. От, але помічаємо тенденцію, що трохи люди розслабилися. Наприклад, заходять без масок і таке інше. А для тих, хто раптом забув маску, на вході до книгарні її можна отримати. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. У новому режимі починає працювати і транспорт. З 12 травня в місті відновили рух усі трамваї та тролейбуси, а також 39 автобусних маршрутів. Тепер проїзд лише за гроші і за спецквитком. Ми перевірили роботу автобусів у перший день відновлення, а також дізналися, хто може отримати спецквиток і як це зробити. Житловий масив Парус, 9 ранку. Тут на кінцевій бачимо два відновлені автобусні маршрути – 121 і 39. Пасажири чекають на зупинках. Їх небагато. Подібна ситуація і в центрі Дніпра. Водій Микола каже, відновили і 120-й. 7 машин у русі. Проте людей дуже мало. Перший день сьогодні тільки. Може, і це ще дає. Люди ще мало знають. Нету взагалі практично людей. Дуже мало. Перший 30 чоловік десь, другий 5 або 7. Пару льготников. Ну, назад 1-2, сейчас центр 2. Потрібно от таке, що відновили маршрути, що? Ну, я думаю, да. Якщо з 22-го ограничення по карантину знімуть, люди почнуть двигатися на роботу, як-то добиратися треба. Не всі водії згодні, що відновлення більшості маршрутів зараз доречне. Який карантин, якщо тут 30 чоловік по сидячці і 2 метри, 3 метри в магазин? Ну, що це за бред? Какой карантин, если они тут рядом сидят 20 сантиметров, а там по 3 метра. Пані Галина стоїть у черзі на 88-й автобус. До цього на роботу добиралася трамваєм. І все одно, каже, зручного для неї маршруту на лінії поки що нема. Якби відкрили 126-ю або 124-ю, тоді було б добре. А так? З 12 травня у Дніпрі відновили усього 39 автобусних маршрутів. 21, 33, 62, 77, 109 рухатимуться за звичайною схемою. А маршрути номер 4, 43, 108, 141А, 141Б, 151Б перевозитимуть пасажирів за схемою, затвердженою на час карантину. Весь перелік ви зараз бачите на своїх екранах. Інформацію можна знайти також на нашому сайті. Відновив рух також весь електротранспорт, окрім метрополітену. Зміни впровадили відповідно до постанови Кабміну від 11 березня про скасування частини обмежувальних заходів. Як і до цього, проїзд можливий лише за наявності спеціального квитка. На зупинці ми зустріли пана Юрія, який не може зайти у салон. Він пенсіонер, не працює і спецквитка відповідно немає, а в центр їздив за пенсією. Жена чекає, у жени перчатки є, вона чекає, що я принесу гроші. Вона піде скупитися. А що мені тут? Ночувати чи що? Я не знаю. Ну. У жени теж немає пропуска? А ніхто ж не дає нам пропуска. Буває таке, що люди заходять без перепустки, без цієї, просяться? Просять, так. Да, ну що, відказуємо, тому що штрафи великі. Без спецпропуску не можна. Чи може безробітна людина отримати спецквиток? Ми змоделювали ситуацію і зателефонували на гарячу лінію міської ради. Добрий день, мене звати Саша, я живу на Західному. От, мені треба, я чув там, що транспорт почав ходити. Мені якось треба отримати оцю от перепустку, але справа в тому, що я зараз
ну, тимчасово без роботи, мене там, ну, скоротили ще там до початку карантину. Мені треба поїхати там на співбесіду. За адресою проспект Сергія Нігояна, 77, знаходиться Новокадарська райрада. Там зараз є центр, додатковий центр видачі спеціальних квитків. Якщо у вас є можливість, зверніться туди, уточніть інформацію. Наскільки нам відомо, пропускні квитки видаються для людей, яким потрібно в лікарню, або через керівників підприємств. За вказівкою рушаємо до Новокадацької районної ради у пункт видачі спеціальних квитків. Тут велика черга. Пані Віра чекає вже годину. Вона має інвалідність. Каже, постійно треба їздити за медикаментами і до лікаря. По всьому місті треба їздити, тому приходиться стояти цією справкою. Вам її гарантовано дадуть? Я не знаю. Не знаю. Я взяла у лікаря справку, тепер жду, не знаю. Пані Віра додає, видача організована максимально незручно. На її думку, спецквитки мали б видавати безпосередньо на підприємствах. Людина, яка заінтересована в праці, так само і врачі, так само і лікарі з поліклініки повинні були видати нам ці справки. Хто у нас стає? По 11-го. А тобто це три. Ну це так. Скільки? Ну це здесь. А допустим, в центрі хтось сказав на Леніна в горосполкомі дають, там взагалі очереди нет. Ну це потім на той стороні на Образцова теж. Так у них пропуска періодично закінчуються бланки, вони ждуть, поки підвезуть. Від керуючої справами Новокодацького виконкому Ольги Прудникової ми дізналися. Спецквитки видають ФОПам, керівникам підприємств, людям, які доглядають за хворими, і працівникам структур, що їм дозволили працювати під час карантину. Пенсіонери приходять до нас з довідкою від лікаря, що він потребує постійного лікування. Ми надаємо такі. А наш вигаданий Саша, на жаль, отримати спецквиток не зможе. Такий випадок, як людина не працює, не передбачено випадок, щоб вона отримувала спецквиток. Інші адреси додаткових пунктів видачі спецквитків ви зараз бачите на екранах. Також за перепусткою можна звернутися безпосередньо у міську раду Дніпра. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу. Співчуття, експертність, довіра. 12 травня світ відзначає Міжнародний день медичної сестри. Вперше його відсвяткували 1965 року. Дату обрали не випадкову. В цей день народилася засновниця першої школи сестер милосердя Флоренс Найтінгейл. За даними Дніпропетровської обласної державної адміністрації, у регіоні працює 21 тисяча медсестер. З них близько 70 цілодобово задіяні в зоні COVID-19 обласної клінічної лікарні імені Мечникова. 12 травня в стінах медзакладу з професійним святом вітали братів та сестер милосердя. Співпраця лікаря і медсестри в операційній, вона невід'ємлива. Вони як в тандемі працюють. Так, якщо операційна медсестра розуміє лікаря і вона знає, що йому потрібно дати, коли йому потрібно, вона розуміє хід операції, то операція буде успішна. Сказати, що вона легка, ні, це не легка професія, але якщо нею жити і її любити, то вона буде не важкою, але коханою. Ми їх дуже любимо і признательні за ту роботу, яку вони виконують кожен день. Вони роблять це все. З душою, не дає людям остатися один на один з болезнью в саму тяжелу минуту. Дуже хочеться, щоб государство оцінило наш труд і обов'язково ми всі відчували в цьому обществі людьми номер один. І пандемія стала викликом для медичних систем багатьох країн світу. Уряд України впровадив обов'язкову доплату медикам, які працюють із хворими на COVID-19. За даними Дніпропетровської обласної ради, 7 травня лікарі області отримали доплату з державного бюджету. Додаткові кошти нарахували 84 працівникам з трьох лікарень області. Не тільки 12 травня є особливим для медсестер. 2020-й світ оголосив роком медичної сестри. Адже цьогоріч виповнюється 200 років з дня народження Флоренс Найтінгейл.
В Україні такий указ встигла підписати ще міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Йшлося про те, що престиж цієї професії треба підіймати, а персонал поважати і заохочувати. Чи справді занепадає професія медсестри? Юлія Бублик детально дослідила цю тему. Пропоную уважно подивитися. Знайомтеся, Марія Бевзюк – медсестра з 20-річним досвідом. Її робочий день зазвичай починається о 8-й годині. З утра, як правило, це забор крові, потім йдуть маніпуляції з дітьми, і доктор після осмотру врача вже йде постановка катетерів, постановка капельниць і фізіотерапевтичні всякі процедури. В течение дня ще різні документації. Это я отмечаю каждый раз кварцевание, уборки. Обхожу палаты, спрашиваю у родителей, все ли в порядке, как чувствуют себя дети, меряю температуру днем. Марії часто доводиться заспокоювати і дітей, і дорослих. Малеча боїться процедур, а батьки не довіряють лікарям, нервують. Тому в обов'язки медсестри входить іще й робота вихователя. Ми закріпляємо катетер пластирем, і на пластирях ми розрисовуємо дітям різні красиві рисунки, щоб їм було веселіше, тобто одразу у них улыбка на лице, вони як-то вже забувають болі. І так медсестра працює до 17:00, але це у звичайний день. Коли потрібна вища зарплатня, доводиться брати більше годин і додаткову ставку. Я беру і нічні зміни, і працюю сутки. Керівники 6-ї дитячої лікарні Дніпра, де працює Марія, розповідають, заробіток державних медсестер може коливатися від мінімальних 4 700 гривень до 9 тисяч. Залежить від стажу і кількості годин на тиждень. Працювати і за себе, і за того хлопця медичним сестрам доводиться через велику нестачу кадрів. Так лише в інфекційному блоці вакантні аж 27 посад. Майже 50% укомплектовано тільки посад медичних сестер. І нестача практично в кожному відділенні, від приймального до відділення анестезіології інтенсивної терапії. Наразі кожна медсестра доглядає від 20 до 40 пацієнтів. У 6-й лікарні порівнюють, за кордоном на одну фахівчиню припадає 5 хворих. Є такі відділення, в якому залишилось там 2-3 медсестри, а повинно бути 7 або 9. Ми виходимо за рахунок того, що переміщуємо медичних сестер з одного відділення в інше. У нас відділення тут, на 2-му етажі, на 24 койки, ще є на 43 койки, відділення на 5-му етажі. Тому ми працюємо на 2 відділення, але це вважається одне наше відділення. Я одна постійний працівник, тому мені ще треба чоловік 5-6. В інших лікарнях Дніпра ситуація не набагато краща. Прес-служба міської ради повідомляє, на кінець 2019 року молодших медичних спеціалістів у закладах міста лише 89%. Причиною дефіциту медики вважають небажання випускників профільних закладів працювати за фахом. А обов'язкове працевлаштування вже 3 роки не діє. 3 роки тому Верховна Рада відмінила обов'язкове працевлаштування та 3-річне відпрацювання медичними випускниками, навіть якщо вони навчалися за бюджетні кошти. Навчальних закладів, які готують молодший медперсонал, у нашій області 5. Лише Дніпровський медичний коледж випускає близько 200 медсестер на рік. Але геть не всі вони лишаються у професії. Хтось продовжує навчання на лікаря. Я хочу стати епідеміологом. Хтось мріє про інші горизонти. Я хочу піти далі працювати за своїм покликанням – це виноробство. До слова, контрактне навчання в медичному коледжі коштує 14 тисяч гривень на рік. Багато випускників, які все ж обирають медсестринство, йдуть працювати у приватні клініки. Там заробітні плати вищі, ніж у державному секторі. Отже, відбити вартість навчання легше. Мені муж оплачував контракт, я відучилась. Потім вирішила виходити на роботу і зрозуміла, що на державне немає. Та й графік у приватних лікарнях зручніший, каже Вікторія. Тут робочий день починається з 9. Тобто я в це час встигаю відвести дитину і машиною доїхати на роботу. Тут немає нічних дежурств. І ще одна важлива складова – професійний розвиток. Курси підвищення кваліфікації у державних закладах медсестри проходять раз на 5 років. Аби удосконалювати знання і навички частіше, можна йти на платні курси. І тут знову мова про гроші.
Зараз сформувалась така ситуація, що медсестра на первинній ланці виконує функцію фактично секретаря лікаря. Вони сидять в одному кабінеті, і медична сестра веде папери, пише багато, під диктовку. Як за границею, да, медсестра, вона веде первинний прийом, тобто вона дивиться, вона слухає. Нас не учили цьому. Ну вот при всем желании своем, да, ну я в государственной клинике, но я никогда этому не научусь. У нас для медсестер есть какое развитие? Ты становишься врачом. Развитие как медсестры у тебя нет. Ты же медсестра, что тебе там надо? Ты медсестра. Вот доктор, да. Багатьом українським медсестрам недостатньо і умов приватного сектору. Вони рушають на заробітки за кордон. Також інші країни, такі як Польща, як Чехія, у них є великий запит на медичний персонал. Деякі з цих країн забезпечують стартовими стипендіями та житлом. Відтак із Дніпра за кордон від'їжджає до 10 медсестер на рік. Взагалі медсестри, вони коли вже приїжджають за кордон, то вони приїжджають назавжди. Середня заробітна платня вона від 2 до 3 тисяч євро на місяць. Чи запрацює система так, як обіцяють, почекаємо і побачимо. Комфортні умови праці, на думку медсестер, полягають не лише у гідній зарплатні. Не менш важливими є зайві руки та забезпечення витратними матеріалами. Коли ти не говориш пацієнту, принесіть перчатки, або принесіть ручку, не писати вам нічим. І просто хоча б, щоб всі говорили, спасибо, ви молодці. Юлія Бублик, Руслан Герасименко, Олександр Височин, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Одна з місій 9 каналу – підтримка людей з рідкісними захворюваннями. Такі називають орфанними. Вони потребують дослідження, створення препаратів і протоколів лікування, яких не існувало раніше. Людей, які мають подібні патології, заносять в спеціальний реєстр. Але трапляються і надрідкісні випадки, коли навіть визначити спеціаліста, який буде опікуватися пацієнтом, непросто. На жаль, такі хворі в нашій країні державної підтримки не мають. У нас наразі кілька таких підопічних, але одному з них допомога потрібна терміново. Міша Грязнов – талановитий 10-річний хлопець, який мріє стати музикантом. Він хотів обрати скрипку, але вроджена аномалія не дозволяє хлопцю довго стояти. Сьогодні Міша грає на фортепіано, займається у школі при Академії музики імені Глінки, бере участь у багатьох конкурсах і досягає успіху. Вже в травні Мішу чекають у Німеччині, де проведуть уже 12-ту операцію. Ціна питання – 17 тисяч євро, із яких на сьогодні зібрали половину. Нагадаю, що ведуча програми «Культурне меню» Яна Кондратєва оголосила аукціон на підтримку Міші, а генеральна директорка на свій день народження попросила зробити грошові подарунки мамі нашого підопічного. Михайло Грязнов, 10 років, місто Дніпро. Діагнози – лімфовенозна мальформація лівої ноги, поперекової ділянки заочеревинного простору, рецидивний тромбофлебіт, вторинна м'язова слабкість лівої ноги, прогресуюча хронічна венозна недостатність, синовіт, остеоартрит 1-2 ступеню, хондромаляція суглобових поверхонь 2-3 ступеню. Історія юного музиканта з Дніпра іще раз після випуску новин у програмі «Дніпро Добро». Ми знаємо, що ви, глядачі 9 каналу, поділяєте нашу місію та знайдете можливість підтримати Михайлика. Шукайте в мережі Facebook хештег «Аукціон Міша» або сторінку «Збор средств для Міші Грязнова». В'язні карантину – рівно 2 місяці, як українці живуть у нових реаліях. Тепер спосіб життя диктує пандемія коронавірусу. Щоб не захворіти на COVID-19, мільйонам людей довелося частково або повністю змінити свій звичний розклад на користь самоізоляції. Проте сидіти вдома тривалий час терпіння і сил стає не всім. Рідні стіни не завжди допомагають, а іноді і підсилюють паніку. Як почуваються дніпряни у 4 стінах, розпитував Станіслав Пивонос.
Майже 2 місяці карантин тримає українців вдома. Жодних подорожей, посиденьок у кафе та ресторанах, концертів і спортивних матчів. Все задля того, щоб мінімізувати контакти і зберегти здоров'я людей. Проте коли скінчиться цей режим, невідомо. А дніпрянам уже починає бракувати терпіння. Очень устала, очень. Дети, все, в двухкомнатной квартире 5 человек, самые изолированные. Мы все время заняты уроками. Вот на данный момент у нас сейчас через 40 минут урок вокала. То есть помимо основной школы у нас еще есть музыкальная. Поэтому мы не успеваем уставать, а в депрессию впадать тем более. Утомились, надоело. Хоть я лучше подпустили. Дело в том, что сейчас такая погода, ты больше дома простудишься, чем здесь. Ну, конечно, втомилися. Заскучилась по своїм внукам. Ні, хай продовжується хоч назавжди. Дуже добре, людей мало. Втомилися ми, без денег сидимо, особливо пенсіонери, які заробляють копійки, пенсії отримують. Так і всі. Звісно, устали вже всі. Окрім втоми, у людей загострюються психічні стани. Тривога, панічна атака, втрата відчуття безпеки, депресія. Як пояснюють психологи, через потрясіння світового рівня типу пандемії починається екзистенційна криза. Людині здається, що життя йде за найгіршим сценарієм, і вона не в силах його контролювати. А відсутність соціального життя і тривала самоізоляція лише поглиблює проблему. По суті, чоловік остається наедині з собою і наедині со своїми мислями, чувствами, емоціями і, возможно, наедині з тим, чого він не хотів видіти, слышати і від чого відпихувався на довгі роки. І єдине, що зараз можна з цим робити, це з цим зовсім розбиратися. Знаходити опори, задавати собі питання, що я контролюю, і шукати, що ти контролюєш, і вистраювати внутрішні опори, тому що опиратися на зовнішнє вже не виходить. Тобто ідея в тому, що у мене є я, і я з цим можу щось робити. Але у дніпрян і на самоізоляції справ вистачає, яких саме з'ясовували особисто. Як звичайно, всі сидимо вдома, дивимося телевізор, іноді виходимо за продуктами. От це сьогодні вирішив прогулятися ще немножко. Ну, у нас хороша перед домом площадка, у нас велосипед є, ганяємо, наганяємо круги. Плюс у нас багато настольних ігор вдома. Виходимо на стадіон і працюємо, вопреки всьому. Вдома это невозможно сделать, потому что дети потом выйдут и все получат срочно аллергию на все растения. У меня огород, поэтому я сажаю, убираю. Вот сейчас иду, куплю рассады. На последние деньги будем летом что-то как-то выживать. Телевизор дивлюсь, читаю. Книгу пишу про карантин. На творчі рефлексії карантин надихнув і художницю Алісу Оліву. Мисткиня живе у Лондоні, працює із міським простором, зацікавилася явищем самоізоляції. Результатом її дослідження став онлайн-проєкт «Види з вікна». Минулого тижня Аліса транслювала те, що відбувається у неї за вікном, у Zoom і запросила інших приєднатися до митецької акції. Свої вікна показали близько 30 людей з різних країн світу. Відтак вийшла мультимедійна прогулянка. Я подумала, что есть что-то, что действительно для меня стало таким звеном между городом и домом. Я никогда в жизни столько времени не проводила дома. Вся моя практика, она на улицах, в городе. И мое вдохновение, оно рождается от хождения, постоянного хождения по городу. Так как сейчас хождение ограничено, окно стало для меня каким-то вот этим связующим порталом і концентрацією моєго бажання бути вовні. Хоч і запізно, але ми теж не втрималися від ідеї підтримати цю акцію. Просто зараз ви зможете поглянути на Дніпро очима журналістів 9 каналу. Із гарними краєвидами поталанило не всім. Мешканці промзон за вікнами споглядають незмінно похмуру картину за будь-якої пори року. Дим, заводи, бетон та іржа. Рештки радянського спадку навіюють депресію, проте більшість дніпрян виявилися психологічно більш стійкими. Я от на 10-му етажі живу, у нас красивий тут вид, дерев'я. Я на це не звертаю уваги, зараз не до цього. Железні дороги привикли. Іноді навіть чувствуєш, що ти в поїзді їдеш. Ми вже привикли к этому всьому. Це жах. Це пекло, я так вважаю. Історія із вікнами онлайн-проєктом не скінчилася. Аліса Оліва, прогулюючись містом, зробила кілька світлин, на яких англійці відпочивають на підвіконнях своїх помешкань. Такий мають оригінальний спосіб бути і на дворі, і вдома. Хай там як, а головне – дотримуватися правил безпеки та не втрачати при цьому здорового глузду. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та випуск програми «Дніпро Добро». Зверну вашу увагу, що 9-й канал виходить уже в цифровому форматі, але зараз це період тестового режиму. Якщо будете спостерігати нестабільний сигнал або не побачите заявлених у програмі передач, не засмучуйтесь, скоро це минеться. А от в аналоговому мовленні ви нас більше не побачите, тож подбайте про тюнери Т2 для своїх старших родичів, які їх досі не мають. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.